Кожен мікрорайон Тернополя матиме відпочинкову зону та місце для розваг. Облаштовувати місця для відпочинку кілька років тому розпочали з бульвару Данила Галицького. Великий дитячий майданчик, реконструкція фонтану та усієї площі бульвару. Тепер це улюблене місце для відпочинку дітей та дорослих. А минулоріч на мікрорайоні Східний з'явилось ще одне місце для розваг – спортивний майданчик. Колись занедбана територія була відома як коробка. Тепер влітку тут збираються футболісти, взимку – хокеїсти, а поряд – новий дитячий майданчик із штучним покриттям та вуличні тренажери. Мікрорайон Сонячний минулого року отримав два нових бульвари. Дмитра Вишневецького та Пантелеймона Куліша. Ідея така, що кожен мікрорайон міста повинен мати свої місця для громадського відпочинку, де можуть відпочивати пенсіонери, батьки з дітьми, люди, коли мають вільний робочий час, просто прийти відпочити, посидіти на лавочці, насолодитися красотою свого міста і природою. А це сквер на вулиці Богдана Лепкого. Раніше, розповідають тутешні мешканці, тут були хащі. Нині у сквері активно ведуть реконструкцію. Занедбана територія перевтілиться і відповідатиме ось цьому проєктованому малюнку. Будуть повністю облаштовані місця для того, щоб могли люди гуляти з дітьми. 12 лавочок. Буде великий дитячий майданчик, будуть пішохідні доріжки, буде зроблено вперше освітлення, якого раніше не було, і також додаткове зелення. Ті зелені насадження, які сьогодні вже є непридатні, які є варітні, вони будуть зрізані, натомість посаджені нові зелені насадження. Це сквер получить повністю нове обличчя, і це буде ще одне місце для відпочинку всіх тернополян і гостей міста. На мікрорайоні Дружба минулого року облаштували сквер миру, відкрили парк здоров'я. Цього року парк планують збільшити. Дійшла черга й до бульвару Просвіти, який тягнеться вздовж кількох будинків. Тут будуть відпочинкові зони, дитячий майданчик, освітлення, а пішохідні доріжки вистелять бруківкою. Особлива увага – центральній частині міста. У сквері вулиць Валова-Руська роботи у розпалі. Тут облаштовують велику зону для відпочинку для тутешніх мешканців та гостей. Реконструкцію уже розпочали й на набережній Тернопільського ставу у напрямку Циганки.